Усі виручені гроші з аукціону від партнерів та за дрифт таксі вкладуть у покупку броньованого евакуаційного пікапу для однієї з військових бригад. Ми вирішили зробити таким шоу, тому що молоді це цікаво, і це якби і підтримка молоді, і підтримка ЗСУ. Я гадаю, що це дуже крута ідея. У нас є збір, який вже триває третій місяць. На жаль, ми робимо броньований пікап, евакуаційний броньований пікап хлопцям. На жаль, двом бригадам, яким ми цей пікап обіцяли, вже немає в живих. Тому у нас є ще одна бригада, яка дуже чекає його. 1000 гривень, будь ласка, проходьте. Дуже приємно. Ви отримаєте сертифікат хіп авто на 500 гривень в нашому автомагазині. Дякуємо вам за допомогу ЗСУ. Браво! Ми придбали на аукціоні два таких автобуса. Дуже приємні враження. Дуже хочеться, щоб якомога більше людей згадували про те, що все-таки зараз нашим військовим дуже важко і треба допомагати, треба влаштовувати такі організації, треба все робити для того, щоб ми, люди, які знаходяться тут, могли якомога більше робити допомоги для людей, які знаходяться там, напередку. Вони роблять все для того, щоб ми тут могли зібратися і подивитися таке прекрасне шоу, як буде сьогодні. Це благодійність, тому це має місце бути тут. Людям потрібно щось таке, де можна було б вийти з користю. Ми придбали тубус, розмальований маками червоними. Мені здається, це дуже символічно. Буде як пам'ятка. У нас вдома є такий музей війни, скажімо так. Ми збираємо такі штуки для того, щоб потім показувати дітям, як то і що це тут було. Після аукціону учасників запросили долучитися до благодійного дрифтування. Спорт повинен бути при будь-яких обставинах. І я думаю, що культурно передавати всю цю атмосферу – це наш обов'язок. У нас є дозволи, у нас є організація. Тобто ми прямо по красоті. Швидкості невеликі, ризику небагато. Навіть якщо буде невеличкий контакт, нічого страшного. У нас спортивні сидіння, в яких ти тримаєш чітко свою позицію, тому це максимально безпечно. Ми навіть катаємо дітей на руках у своїх батьків без питань. Це достатньо безпечно. Такого масштабу благодійний аукціон ми проводимо вперше і дуже вдало виявилося. Трішки нас підвела апаратура, але то нічого. Ми розігрували аукціон з лотами, а також подарунки від наших партнерів. Всі зібрані кошти підуть на допомогу ЗСУ. І ми дуже дякуємо всім тим, хто долучився до нас сьогодні. Один лот ми віддали за 10 тисяч гривень, уявіть собі, а стартова ціна була 1700. Збір ще триває. За словами співорганізаторки Аліни Тітової, підраховувати, скільки зібрали грошей протягом заходу, будуть 24 червня. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.